Центр надання гуманітарної допомоги змінив адресу. Тепер пункт збору та видачі продуктів харчування та засобів індивідуальної гігієни знаходиться за адресою: вулиця Шевченка, 34/1. Отримати безкоштовну допомогу мають змогу переселенці, які виїхали з гарячих точок, та військовослужбовці, частини яких базуються на території громади. Загалом за понад 3 місяці повномасштабної війни речі першої необхідності отримало 1483 особи. Центр надання гуманітарної допомоги Подільської територіальної громади працює з понеділка по п'ятницю. Наразі графік роботи у нас постійний такий, який був на Соборній 85. Ми працюємо з понеділка по четвер з 8 до 17:15, в п'ятницю з 8 до 16. Чекаємо до нас не тільки внутрішньопереміщених, а також військових, яким наразі теж потрібна наша допомога, гуманітарна допомога, можливо, медикаменти, можливо, ще якісь засоби. Що у нас є в наявності, ми всім вам допоможемо. Сьогоднішнього дня ми працюємо за новою адресою, тому хочу цю інформацію донести як для наших внутрішньопереміщених осіб, так для наших небайдужих подільчан, для наших підприємств, благодійних фондів, з якими ми співпрацюємо, що працюємо ми за новою адресою. Графік у нас щодня, крім суботи, неділі, але якщо у нас домовленість з дівчатами, якщо буде така необхідність і будуть черги, то, звісно, в суботу ми також потім додамо, і це буде один із робочих днів. На даний час протягом тижня люди підходять, беруть все, що необхідне, що ми маємо, чи можемо їм допомогти. Тому такої нагайної необхідності працювати в вихідні дні поки що нема, але за необхідності обов'язково будемо додавати, якщо виникне така негайна необхідність. Тут досить зручно, комфортно. Дівчата розложили все, що має на своїх залишках склад, його можна підійти, зручно подивитися, вибрати все необхідне. Також хочу звернутися до наших подільчан, кого є така можливість і поклик серця, і душі. Будь ласка, приходьте, залишайте, чи можете допомогти нашим внутрішньопереміщеним, починаючи з засобів особистої гігієни, побутової хімії, харчових продуктів, якщо можливість така є. Ми відносимося з розумінням, розуміємо, в якій ситуації зараз всі ми опинилися, подільчани, тому за можливості. І наших підприємців, звісно, хоч ми і переїхали з відділу економіки, який більш комунікував з нашими підприємцями, і ми завжди в такому тісному контакті були, але ми цей контакт не втрачаємо, ми просто переїхали за іншою адресою, також по можливості будемо звертатися, сподіваємося на їх відкрите серця, що вони будуть відгукуватися і надавати нам таку необхідну допомогу в цей такий нелегкий час нашим внутрішньопереміщеним, щоб не залишити їх наодинці з їх проблемами. Але також громада не відсторонюється від цієї проблеми, плідно з благодійними фондами співпрацює і Центр надання соціальних послуг, підтримуємо, також налагоджуємо зв'язки з цими благодійними фондами, які обіцяють потужну таку продуктову допомогу нашим переміщеним. І, звісно, за кошти громади зараз триває закупівля продуктових наборів, коли це буде здійснено, ми всіх обзвонимо і на якийсь день, час вони прийдуть і отримують все, що буде закуплено за кошти громади. На даний час є дуже великі залишки у нас дитячих підгузків. Тому, наші шановні внутрішні переміщені, кому є така гостра потреба, будь ласка, приходьте, їх дуже є багато, великі кількості і необмежені можете брати, і якщо така негайна потреба є. Також наше дитяче харчування є в достатній кількості, є великий, гарний вибір, у кого маленькі діти. Не соромтеся, приходьте, дівчата, та розкажуть, покажуть і допоможемо, чим зможемо. Я думаю, що всі разом, і мешканці, і підприємці, і благодійні фонди, і громада, справимося з цією нелегкою задачею, але забезпечимо комфортне життя і умови, побут наших внутрішньопереміщених на території Подільської громади. Ще раз нагадую, ми працюємо за новою адресою Шевченко 34/1. Будь ласка, приходьте, звертайтеся. Контактний номер телефона ви побачите на своєму екрані, дзвоніть, вам нададуть всю вичерпну інформацію. У нас є ж бажання всім допомогти і зробити це перебування на нашій подільській громаді затишним, комфортним всім нашим внутрішньопереміщеним. Для цього і працюємо.
Якщо переселенцям потрібні сезонний одяг чи взуття, то речі можна отримати на базі Подільського міського центру соціальних служб, який розташований у мікрорайоні Цукрового заводу за адресою вулиця Бочковича, 4.